А далі починаються стеження і прослуховування телефонів, виклики для надання свідчень. Немає жодного об'єкта, щодо якого не було би бодай однієї кримінальної справи. Може, справи заводяться не одразу, але через півроку чи рік обов'язково. Як у воду глядів. Це епізод з книги Юрія Голика. В минулому радника Дніпропетровської ОДА та ідеолога великого будівництва. Можливо, останнім часом ви часто чуєте це прізвище, але цьому є цілком логічне пояснення. Справа, якою займається Національне антикорупційне бюро і в якій є прізвище Голик, має всі шанси стати однією з дуже гучних в історії НАБУ. Там, знаєте, як то кажуть, всі зорі зійшлися в одному кейсі. І велике будівництво, і Офіс президента, і обладміністрація. Тож ми, напевно, будемо чути це прізвище ще частіше. Ота книга Юрія Голика видана ще у 2020-му. І в той момент це був зліт його безпосадної кар'єри. Він тільки почав займатися великим будівництвом. Бітум лився рікою, асфальтові моря не знали берегів, підрядники ставали в чергу на уклін, а мільярдні бюджети виділялися ніби за помахом чарівної палички. У 2024-му Голика оточують вже не підрядники, а детективи НАБУ. За 1,5 роки, по суті, не чиновника, провели вже 3 обшуки. Двічі шукали докази причетності Голика до підрядів на мільярди для фітнес-тренерки і подруги Резніченка. Про це я згадаю ще трохи згодом. Далі до ідеолога великого будівництва детективи прийшли зовсім нещодавно. І, ймовірно, вже через історію зі зливом матеріалів слідства самого НАБУ. Про цю історію Денис дуже детально розповідав раніше. Лінк в описі, якщо раптом пропустили. Розумних, інформованих і професійних журналістів майже не залишилося, пише Голик у цій своїй книжці. Тому ті, хто працює в медіа нині, часто воліють не помічати того, що ми інші робимо, а натомість запитувати, де ми живемо. І хоча я визнаю, що чиновники зобов'язані звітувати про це перед пресою, не можна ж цікавитися тільки подібними речами. А ми цікавимося не тільки цим. Хоча про будинки, бізнеси і позашляховики Голика ми вже розказали раніше. Але поки детективи шукали відповіді на свої запитання, ми шукали на свої. І на одне з них відповідь врешті знайшлася. Бо ми не НАБУ, але, здається, встановили безпосередню причетність Голика до траншів на понад 4 мільярди гривень. Юрій Голик завжди наголошував, він не має ніякого стосунку до фірм-підрядників, які вигравали мільярдні тендери на великому будівництві. Навіть в тій справі, яку зараз розслідує НАБУ, і де участь Голика видається очевидною, він легко відбивається фразами на кшталт «ну так а я тут до чого?». Ні журналісти, ні правоохоронці досі не мали доказів того, що якийсь з підрядників-мільярдерів напряму координується Голиком. Досі. Тепер їх маємо ми. Тож раджу відкласти справи на наступні півгодини, бо далі я розповідатиму про листування Юрія Голика, про підрядника, якому дуже щастило з держзамовленнями, про Відень – дуже красиве місто. І, звісно ж, про зв'язки, які все це між собою пов'язують. Але традиційно спочатку попрошу вас перевірити, чи підписалися ви на канал. Якщо так, то починаємо. Навіть якщо ви чули про Юрія Голика 150 разів, правила сторітелінгу і 2 редакторів вимагають від мене почати з блоку нагадування. Голик – бізнесмен з Луганська. Довгий час займався медіа і рекламою. Займався доволі успішно, тут без питань. Там же в медіабізнесі працював з Валентином Резніченком. У 2015-му Петро Порошенко призначив Резніченка очільником Дніпропетровської ОДА. А Юрій Голик став його радником. Цьому періоду роботи Голик і присвятив ту саму книгу. У ній він вихваляється суперзмінами, які вдалося впровадити на Дніпропетровщині за роки роботи. Розповідає про систему держуправління, яку вони з Резніченком хакнули. Про роботу з будівництвом, яке в подальшому перетвориться на велике. Посада радника, яка де-юре не передбачала ніяких повноважень, де-факто зробила Голика одним з найвідоміших людей Дніпра. Він контролював, висвітлював, командував. Коротше, менеджерив наповну.
Але при цьому ніби й не був ніяким боком причетний до держслужби. Ну бо ж радник, що ви хочете? У 2020-му все це діло масштабувалося. Дніпровські заслуги Голика помітила нова команда з Банкової. Так народилася президентська ініціатива «Велике будівництво». Так Голик перебрався до Києва, так в нього знову була купа повноважень і тотально відсутня відповідальність. Він став ідеологом великого будівництва. А в штатних розписах такої посади нема. Зручно, погодьтесь. У цьому ж Велбуді Голику закидали створення так званого дорожнього картелю – закритого клубу підрядників, яким і роздавали всі найбільші державні замовлення. І хоч були десятки журналістських розслідувань про завищені ціни, процес супроводжувався схваленням президента Зеленського, який регулярно їздив інспектувати нові об'єкти. Голик знову став одним з найвпливовіших менеджерів. Тільки цього разу не на локальному, а на офісно-президентському рівні. Він вклався в великий київський бізнес, оселився в дорогому закритому котеджному містечку, почав пересідати з секвої в Брабус, а з Брабуса в Ікс-7. Потім було повномасштабне вторгнення і різке падіння актуальності великого будівництва, яке потребувало занадто багато і так дефіцитних бюджетних коштів. Втім, повністю воно не зникло. Тільки-но росіяни відійшли від Києва, у Дніпропетровській ОДА, очолюваній близьким товаришем Голика Резніченком, вбахали 1,5 мільярди в дороги області. Гроші отримала контора, співвласницею якої була подруга Валентина Резніченка, фітнес-тренерка Яна Хланта. Було гучне розслідування журналістів, продовженням якого стало розслідування вже від НАБУ. Ймовірно, що без участі Голика, якому випало прямо з Банкової, робити ідеологію великого будівництва, цей любовний парад щедрості відбутися не міг би. І саме в рамках розслідування НАБУ навесні минулого року вилучило в Голика 2 мобільних телефони, вміст яких в подальшому спричинив новий скандал про ймовірний злив інформації з НАБУ вже самому Голику. Сам він у той момент продовжував спокійно їздити в Офіс президента, де, за нашими даними, більше опікувався вже питаннями відбудови об'єктів, знищених або ж пошкоджених росіянами. І де всі робили вигляд, що нічого навколо цього персонажа взагалі не відбувається. НАБУ займається саме справою Будінвестінженірингу. Нас же зацікавило дещо інше. Бо ж десяток файлів, що знайшлися в злощасному телефоні Голика, свідчать про його максимальну залученість в життя іншого, не менш крупного підрядника. Листування, з яким нам вдалося ознайомитися, як мінімум свідчить про дуже близькі стосунки ідеолога і бізнесмена, як максимум про пряме керування будівельною компанією з пулу великого відновлення. Ця компанія називається «Стройінвест», і вона отримувала з бюджету мільярди гривень. Відмотаємось на хвилинку знову у 15-й рік, адже зліт її почався саме тоді. Валентин Резніченко очолив Дніпропетровську ОДА в березні 2015-го. Юрій Голик приєднався до його команди в квітні. Перші дні і тижні були одними з найважчих з погляду розуміння того, як влаштована і як працює адміністрація області. Спочатку найважливішою навичкою в Дніпропетровській ОДА стали швидке засвоєння різнорідної інформації та її структуризація. Саме цим ми й займалися перший час. У липні того ж року нікому невідома досі дніпровська компанія «Стройінвест» виграє свій перший тендер. Замовлення одразу солідне – дорогий капітальний ремонт амбулаторії в Новомосковську. Це і був перший крок цієї компанії до мільярдних замовлень. «Стройінвест» прописався в офісі місцевого бізнесмена Дениса Островського, попри те, що в той момент компанією за документами володіла інша людина. Втім, вже за рік Островський все ж перереєстрував її на себе. Протягом усього періоду роботи Юрія Голика в Дніпро-ОДА «Стройінвест» отримував великі і стабільні підряди на роботи в області. Ну ось кілька прикладів. Липень 17-го – замовлення на майже 80 мільйонів гривень на реконструкцію площі Героїв у Новомосковську. Грудень 17-го – 40 мільйонів на ремонт школи в селі Солоне. Березень 18-го – одразу 2 контракти. 46 мільйонів на школу, тільки тепер вже в Магдалинівці, і 26 мільйонів на стадіон там же. Грудень 18-го – знову площа Героїв в Новомосковську, додаткові 42 мільйони.
Лютий 19-го. Ще 36 мільйонів на той самий стадіон в Магдалинівці. Школи, дитсадки, лікарні і стадіони – те основне, з чим працював «Стройінвест» в той час. Власне, ці об'єкти і описує Голик в своїй книзі як пріоритетні. До речі, щось ми давно в його книжку не заглядали. Вона ж якраз описує цей період. Якось ми приїхали до одного із сіл і побачили на будівельному майданчику новий баштовий кран. Баштовий кран у селі на будівництві нового корпусу сільської школи з обсерваторією. Такого тут не було ніколи. Ми зателефонували підряднику і запитали: «Ви що, кран купили?» Він каже: «Я купив 2 крани». Просто він розуміє, які обсяги робіт його чекають найближчими роками. Він упевнений, що ОДА інвестуватиме в будівництво. То, може, Голик не знав, хто такий цей Островський і що це за контора? Точно ні. По-перше, саме Юрій Голик опікувався зведенням і ремонтом усіх цих інфраструктурних об'єктів. Не знати одного з найбільших підрядників? Звучить наївно. По-друге, вони зустрічалися з Островським. Ось, наприклад, Голик стоїть поруч з Островським на відкритті футбольних полів у школах Дніпропетровщини. А ще ось як Островський в соцмережах завзято репостив дописи Голика про успіхи «Стройінвесту» у великому будівництві. Магдалиновка. Идет к завершению реконструкция школы. Следующий этап – полноразмерное футбольное поле, профессиональные беговые дорожки, зона воркаут и баскетбольное поле. ПГТ «Соленое». Опорная школа, реконструкцию которой мы сделали год назад. Очень хотелось, чтобы все школы Днепропетровской области были такого же уровня, а дети могли с радостью идти в школу и получать знания. Соленый лиман. Новомосковский район. Центр реабілітації воїнів АТО. У 2020-му, коли Голик переїхав до Києва займатися великим будівництвом, географія робіт «Стройінвесту» різко розширюється, а суми державних замовлень сягають вже мільярдів. Так, підрядник з Дніпра різко стає дуже помітним гравцем у президентській програмі, якою займається Голик. У січні 2021-го «Стройінвест» отримує просто величезне замовлення на понад 700 мільйонів гривень на реконструкцію спорткомплексу «Металург» в Кривому Розі. Відроджувати спорт у рідному для президента місті тоді особисто взявся його колега по кварталу і нардеп-слуга Юрій Корявченков. Тож без стадіону за майже мільярд було не обійтися. Забігаючи трохи наперед, скажу, що нині це дуже дорогий недобут. Бо, судячи зі свіжих відео з Кривого Рогу, стадіон досі оточений будівельним парканом, руху за яким не дуже помітно. «Стройінвесту» замовляють будівництво нового будинку культури в Каневі, ремонт басейну в місцевій спортивній школі в Запоріжжі за 150 мільйонів гривень, дуже дорогий спорткомплекс у Нікополі. Останній мали відкрити у березні 2022-го, але через повномасштабне вторгнення комплекс з басейном так і не запустили. Тим не менш, за зроблені роботи підряднику платили мільйони з бюджету і у 2022-му, і у 2023-му. Коротше, до початку повномасштабного вторгнення «Стройінвест» дуже активно і дуже задорого працює з об'єктами великого будівництва. Островський в той момент вже формально вийшов з числа власників «Стройінвесту». Можна припустити, що він юридично дистанціювався від компанії через купу накопичених до того моменту скандалів. Так, наприклад, правоохоронці напередодні зникнення Островського з реєстру зареєстрували провадження про розкрадання держгрошей на реконструкції одного зі стадіонів, якою займалася «Стройінвест». Але дистанціювання це було формальним, бо її переписали на односельчанина Островського з сусіднього будинку. Так зазвичай вже й відбувається в бізнесі. А ще, бо Островський в подальшому продовжував публічно представляти компанію. А також, бо в результаті її знову переписали. Цього разу вже на менеджерку з іншої фірми Островського. Коротше, у «Стройінвесту» було все чудово, коли Голик був радником голови ОДА. Коли Голик зайнявся великим будівництвом, у «Стройінвеста» стало взагалі все ідеально. З 2016 до 2022 років компанія отримала проплат на загалом понад 3,3 мільярди гривень. Це дуже солідно. А от поведінка компанії часом виглядала вже не так солідно.
Наприклад, Полтавська ОДА подала якось на неї до суду, бо та виграла тендер на ремонт протитуберкульозного диспансеру. Але реальні ресурси фірми, як виявилося, не співпадали з техзавданнями будівництва. Ще смішне. «Стройінвест», за даними слідства, ще й якісь фейкові договори оренди поприносив на той тендер. Ще була історія з реконструкцією стадіону в Дніпропетровській області за 50 мільйонів гривень. Правоохоронці виявили, що «Стройінвест» міг змовитися з обласними чиновниками на тендері і взагалі не зробити роботи. Чи була ще взагалі абсурдна, бо якось, щоб потрапити у басейн у Запоріжжі, про який ми розкажемо дещо цікаве. Трохи згодом запорізьким чиновникам довелося йти до суду. Бо за даними з реєстру, «Стройінвест» не впускав управління капітального будівництва Запорізької ОВА і Держаудитслужбу на перевірку робіт, за які компанії вже заплатили. Лютий 2022-го. Повномасштабне вторгнення. Актуальність великого будівництва тяжіє до нуля. Що логічно, у України геть інші пріоритети, основний з яких – вистояти. Підряди для «Стройінвеста» теж тануть. Але хтось дуже не хотів лишати компанію Островського ні з чим. Юрій Голик, за даними наших джерел, в Офісі Президента у той момент доволі активно долучався вже до процесів, пов'язаних з відбудовою. Ця його діяльність була суттєво менш публічною, ніж робота з великим будівництвом. Втім, часом він все ж таки коментував відбудову для «Марафону». И сейчас нет смысла там тот же Чернигов строить один в один под копирку, каким он был. Есть смысл построить новый Чернигов, новый Тростянец, новые Сумы, там, новые там, частично там, разрушенные города там, Житомирской области, новую Бучу, новую Ирпень. І дивіться, який збіг. У 2023-му «Стройінвест» з'являється якраз у відбудові. Компанії віддали відновлення 2 атакованих росіянами багатоповерхівок у Запоріжжі. І в ціннику для «Стройінвесту» ще тоді журналісти NGL побачили послідовні завищення на кілька мільйонів. Ще одна цікава деталь. Усю необхідну техніку для робіт «Стройінвест» нібито мав орендувати в іншої компанії Дениса Островського. Так зазвичай роблять, коли хочуть ще трохи задерти ціни. Далі була ще одна відбудовна спроба «Стройінвесту» вже на Київщині, в Бородянці. Їм віддали відновлення одного з будинків за орієнтовно 50 мільйонів гривень. Втім, вистачило цього знаного і досвідченого підрядника аж на 2 місяці робіт. У вересні з ним підписали договір, у жовтні вже розірвали. За згодою сторін, відповіли нам в Київській ОВА. Можна припустити, що це пов'язано з тим, що більш цивільні роботи знову стали актуальними. Бо після провалу на Київщині «Стройінвест» знову повернувся на Дніпропетровщину. І як до лютого 22-го почав отримувати підряди на дороги, лікарні та дитсадки. Ну ось, наприклад, грудень 23-го. Замовлення на 143 мільйони гривень на капремонт гімназії в Кривому Розі. Квітень 24-го. Капремонт хірургічного корпусу лікарні Мечникова за майже 160 мільйонів гривень. Червень 24-го. Реконструкція ясел у Кам'янському за 27 мільйонів. У результаті, з моменту повномасштабного вторгнення до сьогодні, компанія отримала проплат на ще орієнтовно мільярд, збільшивши загальну суму отриманого за всі ці роки до майже 4,5 мільярдів гривень. Здоров, народ, це коротке оголошення. Ми тут плануємо трішечки підрости, тому шукаємо журналіста, оператора і режисера/графіка. Якщо вам хочеться до нас, то пишіть в пошту під цим відео. Все, коротке оголошення завершено. Запорожье, бассейн. Когда ты заберешь 60 субвенций? Ні, це не живий чат. Це фото переписки на одному телефоні, зроблені на інший. Вочевидь, для того, щоб потім переслати комусь далі. Дата цієї переписки – жовтень 2021-го. «Стройінвест» вже активно працює з об'єктами великого будівництва. Голик ще більш активно займається ним у Києві. Учасників листування 2. Перший – Денис Остр. Хто ж би це міг бути? Невже той самий Денис Островський? Другий абонент підписаний як WK. Ми вважаємо, що це сам Юрій Голик. Дрібних доказів цьому в нас є чимало, але вантажити ними всіма вас не хочеться. Ну, наприклад, телефон з переписками – це айфон бускового кольору. Саме бусковий айфон був одним з тих 2 телефонів, які вилучили детективи НАБУ у Юрія Голика навесні 23-го.
Але я хочу показати один, на мою думку, вагомий доказ. Телефон з перепискою лежить ось на цьому столі. І ось знову він. Ці фото зроблені за 4 хвилини після фотографування телефону з перепискою. Зроблені вони в ресторані «Поль». І робив їх найімовірніше також сам Юрій Голик, знімаючи свій сніданок. Тож ми маємо ймовірну переписку Дениса Островського і Юрія Голика, яка зберігалася в телефоні останнього. Що вони обговорюють? WK вимагає звітів. Багато звітів, ледь не по кожному з об'єктів. На запитання про Запоріжжя, басейн і субвенції Островський відповідає. 20 в течение недели, 20 до конца месяца, 20 до 15-11. За кілька тижнів до переписки запорізькі чиновники уклали зі «Стройінвестом» додатковий договір на добудову того самого басейну. Загалом на понад 150 мільйонів. Садик, ровно. Все ли ок по коммуникациям? Когда ты заберешь 20 субвенций? Денис Остер відповідає. Все нормально, формы на проверке. Следующая неделя, думаю, оплатят. Через 4 місяці після переписки, на початку 22-го, на дитсадок в Рівному, яким в рамках великого будівництва займався «Стройінвест», заклали додаткових 100 мільйонів. Для «Стройінвеста», звісно ж. Канев, ДК. Когда будет корректировка? Когда будет экспертиза? Сколько еще не хватает? Співрозмовник обіцяє. Сегодня до конца дня отвечу полностью на все вопросы. Жду ответ с экспертизы, когда они дадут звит. WK явно незадоволений. Ты такое уже говорил мне неделю назад. Жду сегодня цифру. Не дашь сегодня, следующая субвенция в апреле. Дашь сегодня, в ноябре заберешь деньги. І сталося диво. Вочевидь, Денис Остр таки дав цифру сьогодні. Бо через місяць після листування, у листопаді 21-го, як і було обіцяно в переписці, проводяться ще одні торги на добудову будинку культури в Каневі, на Черкащині. На тендер вартістю у 96 мільйонів приходять 2 компанії, але дешевшу пропозицію відхиляють, а перемогу віддають «Стройінвесту». Чому постійно звучить слово «субвенції»? Все просто. Велике будівництво реалізовувалося в багатьох регіонах, але місцеві бюджети не могли подужати аж настільки дорогі роботи. Відтак субвенції – це гроші з державного бюджету, які виділялися на місця для реалізації програми. Цікаво, що чимало експертів роками говорили про те, що ці гроші розподіляються вкрай непрозоро, але навіть складно було припустити, що розподіляти їх можна тупо в чаті. Никополь, бассейн. Когда открытие? Денис Остер відповідає. До конца года стараюсь максимально. Ну, про це я вже розповіла. Старався Денис так собі, бо об'єкт до кінця 2021 року так і не відкрили. Днепр, 5-я больница. Когда аванс? Денис звітує. Следующая неделя форма около 50. Загалом вийшло набагато більше. 100 мільйонів на реконструкцію цієї лікарні «Стройінвесту» віддали вже під час повномасштабного вторгнення. А наприкінці 23-го департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради гордо заявив, що отримав ще 100 мільйонів субвенції на цей об'єкт. Цікава деталька. Ось вересень 2023-го. Місцева влада інспектує роботи на цьому об'єкті. А ось Денис Островський, що вкотре підтверджує, що нікуди зі «Стройінвесту» він не йшов. Ось WK запитує, чи вирішив Денис Остер питання з освітленням на стадіоні «Металург» у Новомосковську і коли він туди поверне людей. Денис Остер обіцяє йому зробити це на наступному тижні. Задачу понял. Будет сделано. Зацінили рівень субординації. «Буде зроблено». Краще б звучало тільки «да, шеф». WK на це відповідає. Отлично, это важно. Это развяжет мне руки тут. Погоджуюся, цю фразу можна трактувати дуже по-різному. Втім, мені здається, її сенс доволі однозначний, бо Денис має показувати бурхливу діяльність на важливих для великого будівництва об'єктах. Відтак WK, за яким найімовірніше стоїть Голик, отримає розв'язані руки, бо матиме що показати на Банковій. Відтак через ці розв'язані руки потечуть все нові й нові підряди для вправного Дениса. Отже, що ми маємо? Маємо бізнесмена, який роками крутив тендерними мільярдами там, де з'являвся Юрій Голик. У телефоні ж самого Голика знаходиться переписка з цим бізнесменом, у якій легко і невимушено вирішується питання субвенцій. Показово, що за роки діяльності Юрія Голика в будівництві через нього, ймовірно, пройшло чимало різних підрядних фірм. Але листування знайшлося саме зі «Стройінвестом». То, може, ця компанія значно ближча до Голика, ніж здається? Може.
Запорізькою і Дніпропетровською областями, ба навіть Україною, бізнес Островського не обмежився. Тому продовжити цю історію логічно буде звідси, з Відня. Бо саме в Австрії у 2019 році з'явилася компанія ODM Bau & Investation. Це компанія Дениса Островського. Ну, якщо трохи не довіряєте, то ось витяг з офіційного реєстру. Те, що Денис Островський в Австрії та Островський в українській «Стройінвест» – це одна й та сама людина, підтверджує його українська адреса у виписці по австрійській компанії. Прописана фірма в самому центрі однієї з найдорожчих столиць Європи. Звідси від палаців Габсбургів, які розташовані у центральній частині міста, рукою подати до адреси, де зареєстрована австрійська фірма Островського. Ось фасад потрібного будинку, ось перелік компаній, які мають тут офіси. ODM... Та немає тут ніякого ODM. Я вже збиралася йти, Але працівниця галереї по сусідству підказала, що це тут, це ці офіси, і вказала на ось цей офіс, який підписаний як Бахарєв International Consulting Group. І треба ж таке, в офісі, де мала б знаходитися компанія Островського, насправді розміщується фірма юриста Сергія Бахарєва. Ось він. Денис Островський. Це мої клієнти. Ага, вони зареєстровані у вас тут в Саме так. приміщенні? Відверто кажучи, у них є реєстраційна адреса у мене. Так. Я адвокат, у мене реєстраційна адреса, але ви в мене їх не знайдете. Він в Україні. Ага. Він власник компанії. Так. Може навіть директор, ні, його дружина, я гадаю, директор. Але він не може їздити вільно за кордон. Він ще молода особа, він менше ніж 60, в Україні війна. Він не може виїжджати, коли захоче. Він приїздив за цей час 2 чи 3 рази, але на дуже короткий час і повертався в Україну. Тобто я гадаю, що ви його взагалі в Австрії не знайдете. Ця компанія, вона будівництвом займається в Австрії? Я не певен, що я можу вам все розповідати про цю компанію. Це мої клієнти. Дуже шкода, що розповісти більше він відмовився, бо є про що. Так якось склалося, що Бахарєв в Австрії займається дуже пов'язаними між собою компаніями. Адже в ODM тут знайшлася ще й дочірня фірма. За цією ж адресою влітку 2022-го з'явилася ще одна компанія – A5 Estate. І нам цікава її директорка Тетяна Касьян. Касьян – бізнесвумен з Дніпропетровщини. Тут вона володіє фірмою ПП «Лідерпроект». І треба ж таке, вона так само роками отримує державні замовлення. Щоправда, не на будівництво, а на розробку проектно-кошторисної документації та здійснення авторського нагляду. І якщо проаналізувати отримані тендери, то «Лідерпроект» найчастіше проєктує ті об'єкти, які потім будує «Стройінвест». Таких історій можна нарахувати чимало. Так, це все дуже цікаво, звісно, але де ж тут Голик, спитаєте ви? Цілком виправдане питання. Голика і Відень пов'язує багато що. За даними наших джерел, саме сюди він регулярно приїжджає, перетинаючи український кордон. Ці його візити до австрійської столиці, на мою думку, можуть перетинатися з приїздом сюди ж Островського. Юрист вище сказав, що Островський приїздив лише кілька разів. Один з них міг бути наприкінці серпня 2022-го, коли Островський перетнув кордон. Виїхав він 20 серпня, повернувся 29-го, через пункт пропуску Лужанка, чи не найзручніший для поїздок саме до або з Австрії. В той же момент з України, за даними наших джерел, виїхав і Юрій Голик. Повертався в Україну він на 2 доби раніше, 27 серпня. Але через той же пункт Лужанка, ба більше, за інформацією джерел, повертався Голик на авто, зареєстрованому в Австрії, що підсилює мою гіпотезу. Але знаєте, що найцікавіше? Що Голик напряму пов'язаний з Бахарєвим. Це той юрист Островського. В Австрії Бахарєв опікується не тільки юридичною фірмою, а й ще кількома компаніями. Одна з них зветься Диверте Холдинг, і вона легко знаходиться також в українських бізнес-реєстрах. Донедавна саме вона була співвласницею одного коворкінгу з мережі Creative States. Це дітище Юрія Голика. Який бізнес ти зараз маєш? Creative States 25% материнського капіталу. Ще я партнер у SmartS. І я маю 3 рекламні агенції, які займаються вузькоспеціалізованою таргетованою рекламою. Виходить, що віденський юрист, який опікується справами Дениса Островського, в Україні, по суті, був в структурі бізнесу Юрія Голика.
Ну або ж вирішував для його бізнесу якісь справи. Не суть. Навмисне ж не вигадаєш, правда? Ця чарівна паличка і цей мікрофон – це мої вірні супутники в Австрії, а мотивація – це ваша підтримка. Тому поставте лайк і поширте це відео, щоб його побачило якомога більше людей. А якщо ви любите те, що ми робимо, то підтримайте нашу команду на Buy Me a Coffee. Усі лінки є в описі до цього відео. Дякую. Чи запитали ми самого Юрія Голика про стосунки з Денисом Островським? Ну, звісно ж. В нашому розпорядженні опинилась переписка за 2021 рік між вами і Денисом Островським. У листуванні ви даєте вказівки Островському щодо конкретних підрядів і отримання субвенцій. Ви за це адміністрування компанії «Стройінвест», яка на той момент належала Островському, отримували якийсь відсоток від державних підрядів? Я такого не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, ви питання задали, я вам перетелефоную. Щоправда, відповів він у дуже завуальованій формі. Відповідаючи на ваше питання, такого листування я не пам'ятаю. Якщо говорити загалом, то я спілкуюсь з дуже великою кількістю людей. І зважаючи на мою експертизу та досвід, в такому спілкуванні я можу висловити свою думку або пораду по різним питанням. Аналогічно і мені можуть давати пораду. Можу переживати за якісь проекти, які вважаю важливими для країни чи якогось регіону. Жодної матеріальної винагороди в ході такого спілкування не прошу та не отримую. Зв'язалися ми із Денисом Островським. Він у телефонній розмові обіцяв передзвонити, але на зв'язок не вийшов і дотепер. Що ми маємо? Маємо компанію, яка починає отримувати величезні замовлення на Дніпропетровщині, коли її очолює Валентин Резніченко, якому радить Юрій Голик. Потім ця ж фірма перекочувала у велике будівництво, яким опікувався останній. У телефоні Голика знаходяться листування з власником цієї компанії, у яких ледь не в ручному режимі розподіляються субвенції. Ну і вишенька на торті. Справами Островського опікується юрист, який має причетність до коворкінгового бізнесу Голика. Що ж, видається, що мільярди гривень йшли конкретній компанії геть не просто так. І не просто так вона з'являлася там, де з'являвся ідеолог. Тепер цікаво, чи напише про це у якійсь своїх наступних книжок сам Голик. А вам дякую, якщо додивилися аж сюди. І буде чудово, якщо залишите свої враження у коментарях. Бо коментарі допомагають Ютубу зрозуміти, що це відео цікаве і важливе. До зустрічі!